Прогноз погоди на четвер, 17 серпня. Схід сонця 5 година 51 хвилина, захід 20 година рівно. Місяць у раку, 25-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 10,1 в Миколаєві був зафіксований у 1969 році, а найвищий плюс 38,1 у 2008 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 17 серпня 2017 року в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 20%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 33 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 18, плюс 19 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 32, плюс 34 градуси.